Пам'ятка археології поруч зі смітником. На Житомирщині місцевість, яку вчені вважають рештками поселення часів неоліту, завалюють відходами. Хто і навіщо звозить непотріб до пам'ятки, яку має охороняти закон, з'ясовували наші кореспонденти. Іван захоплюється фотографією, багато подорожує, та частіше замість вдалого кадру натрапляє на сміттєзвалища. За останні 3 роки чоловік знайшов їх кілька десятків. Якщо я знаходжу десь або бачу подібні місця, несанкціоновані сміттєзвалища, за допомогою сервісу Мінприроди на смартфоні я відміщаю точку з геолокацією, фотографую саме сміттєзвалище, і автоматично це рахується як звернення до Міністерства екології. На десятки звернень Іван отримав майже стільки ж відписок. Каже, лише малу частину смітників ліквідовано. Останню таку сміттєву знахідку виявив за кілька десятків метрів від історичного місця поселення Неоліт. Прогулювалися, як завжди, околицями по нашій річці Случ. І побачили, що знаходиться тут дуже багато сміття. От саме біля цієї пам'ятки археології. Ми підняли це питання, я зробив публікацію у Фейсбуці. Люди обурюються, кажуть, що так не має бути. Місцева влада про історичну місцину знає. Піщана града є, де колись по історики пошукова група визначила, що там була стоянка первісних людей поселення неоліту. Вони прийшли, вони на одному місці знайшли камінь з вибитим хрестом. І там з краю, де ті видно, де брали ґрунт, розкопували ця пошукова група, і вони визначили, що це поселення неоліту було. Та ще за попередньої влади частину із цих земель вирішили використати на користь громади. Земельна ділянка відведена під вивіз твердих побутових відходів. Документально оформлена, зроблений паспорт і так далі, тому подібне. Знають про пам'ятку і місцеві жителі, однак нічого поганого в сусідстві зі звалищем не вбачають. Зона відведена, о, туди звозити, все, о, треба дві сільсовет ще раніше, о, все туди звозить. І там на тій граді, де пам'ятник, теж туди. Цвілянниця звозять. Вивозять хто чим? Кіньми обично. Ну там більшість це з цього з магазина, там дощики, такі бутилки, ну, пластмасовці. Чи можна завалювати пам'ятку археології відходами, ми запитали в обласної влади. Відповіді на запит чекаємо. Тим часом місцеві чиновники обіцяли подумати над тим, щоб таки перенести смітник. Анастасія Старовойт, Максим Чеблін, новини телеканал Інтер.